Хуліганство вартістю 8 тисяч доларів. Саме у стільки обійшлось «Укрзалізниці» лобове і пасажирське скло швидкісного потяга «Львів-Київ», яке невідомі розбили камінням. Інцидент стався на ділянці у Київській області вночі проти 31 травня. Поїзд рухався зі швидкістю 160 км за годину. Під час нападу ніхто не постраждав, повідомляють в «Укрзалізниці». І зауважують, якби порушники поцілили у машиніста, наслідки були трагічними, адже той втратив би кермування потягом, і тоді постраждали пасажири.